Привіт, дорогі друзі! Дуже приємно вас тут бачити, адже у нас заняття з малювання маркерами, та ще й тема така чудова і цікава. Пан Костянтин підготував для вас малювання тигра Шархана. Він хоч і не дуже такий приємний герой, негативний герой цього мультика, але подивіться, який він красивий насправді, яка гарна у нього шерсть полосата, і як він тут приємно посміхається на картинках, на презентації, яку пан Костянтин уже вивів на головний екран. Тож давайте я не буду вас затримувати, будемо розпочинати. Добрий день, пане Костя, вам Та, добрий слово. день. Доброго дня, привіт усім, привіт, привіт, привіт. Так, радий всіх бачити, радий всіх бачити. Скажіть мені, ви всі знаєте тигра Шерхана? Так, знаєте його? Ні, не знаєте? А книжку Мауглі хтось читав? Читали? Може, Та, там, мультик бачили? або мультфільм, ось там є тигр Шерхан, да, О, так що. Матвійчик хоче щось сказати. Кажи, будь Так. ласка. А можна його просто намалюю? Просто тигра, а не його сам. Можна, Матвійчик, можна, звичайно. Це за бажанням. Хтось малює за мною, хтось малює сам те, що захоче. Так, звичайно. Це можна. Це можна. Так, ну що ж, всі готові? Скажіть мені. Готові? Так, ну що ж, будемо починати, да? Так, давайте. Ну що ж, дивіться, ви бачите екран мій? Да, все добре у вас? Так, вже бачимо, все добре, Все чітко чудово. видно. Так, ну що ж, будемо починати. Дивіться, як завжди, нам же ж треба тигрика розмістити на нашому листочку, правильно? Тому ми зверху малюємо лінію, де його голова закінчиться, а знизу там, де він буде сидіти, да, там, де лапки в нього будуть. Ось, тигрик у нас в цілому він досить великий. Дивіться, я малюю таким великий овал. Бачите, це все тіло тигрика нашого. Воно таке велике, бачите? Ось таке прямо. Так легесенько малюйте спершу. Це так попередньо, да, ми малюємо, бо потім ми ще будемо уточнювати все це. Ось, спершу ось так от ми малюємо його тіло. Потім голову. Тепер зверніть увагу, що голова в нього ділиться на дві частинки. Сама голова, там, де очки і вушка, да? І друга частинка це там, де носик і його ротик, тобто мордочка, да? Тобто голова в нього складається з двох ось таких от форм. Одна майже кругла, а друга ось така, ніби як вчіплена до неї. Бачите? Ось. Тобто, спершу вам треба зробити ось таку форму. Зараз моя камера налаштується, бо вона втратила фокус. Так, зараз я вам поставлю на паузу, щоб ви побачили. Ось так. Да, бачите, ось така форма. Це буде його голова. І відносно тіла вона маленька. Бачите, тіло таке велике в нього, да? Адже він такий сильний звір, сильний великий звір. А голова не дуже велика, маленька досить. Так? Така зверху. От, ми її малюємо просто спершу таку форму. Тобто голова там, де очки і вушка, і мордочка до неї приставлена. Бачите, ось так. Ось так. Так? Тепер дивіться далі. Далі. А що ж далі? А далі нам треба вже уточнити тіло нашого звіра, да? Тобто знизу я уточнюю, малюю там, де лапки будуть, нижня частина тіла, да? Ось такий овальчик теж, да? І верхня частина, там, де вже верхні лапки будуть. Тобто тіло складається теж з двох частин, ось таких от. Бачите? І ось зараз я малюю передню лапку. Бачите, вона просто спершу. Дуже просто такою лінією. Перша і друга лапка. Ось так. Щоби в цілому зрозуміти, як же ж наш тигр буде сидіти. Да? Бо наче тигр такий складний, але ж ми його можемо спростити, правда ж? Да? Ось так. Отже, дивіться, вам треба отримати ось таку форму. Тобто голова, тіло складається з двох овалів отаких,
і дві лапки передніх, да? От. Ось так. Так. Так, скажіть, вам всім зрозуміло, як до чого ми, да? Зрозуміло? Так, а тепер дивіться, ось що я тепер зробив. Тепер я на нижній частині тіла намалював задні лапи. Вони ж у нас, в нього, він же сидить, вони складені. Ось вони. Так, да? І що ж, після того, як я це зробив, тепер я вже об'єдную всі наші форми, які ми зробили, я об'єдную в одну. А так, я їх об'єднав. І тепер дивіться, я переходжу до мордочки, да? До мордочки нашого тигра. Давайте намалюємо його мордочку. Тут я спеціально наблизив, да? Наблизив картинку, щоб вам було краще видно, як же ж його намалювати. Да? Я Я що? перепрошую, пане Костянтин, поки ми ще не почали малювати мордочку, чи можна Михайлик задасть вам запитання, бо підняв Так, ручку? я його щось не побачив. Да, Михайлику, Прошу, да. Михайлику, вмикай мікрофончик. Задавай. Знаєте, що я не встиг, тому мені треба, Ти не була ти не. щоб оце. Ось так тобі на паузу поставити, да? Щоб ти побачив, да? Ти не встиг ще, да? Ось так. Да? Михайлику. Зараз. Лапки Зараз я хотів поставлю. бачити, так? Да, ось дивись. Да, дивись, давай подивишся лапки. Я почекаю, а потім ми перейдемо до мордочки. Тобто, ось, бачиш, тіло ми намалювали, задні лапки, ось вони. Тут я їх намітив трошечки. Передні лапки, ось так. Да? Тобто ми от намітили, як наш тигрик буде сидіти. Да? Давай, Михайлику, так. Оленка, давай, кажи, можеш включати звук. У мене не получається. Тебе не виходить, а ну покажи, що в тебе вийшло. Давай я подивлюся. Я вже в Що ти зробив? А ну ще раз скажи, второй. тому ж нарисувала, все одно не змогла. А, на второму лісточку вже намалювала, да? А ну покажи мені, що в тебе вийшло взагалі, щоб я подивився. Так, зараз. Ага. Так, дивись, Оленка, в тебе не так уже і погано. Як тобі здається, дивися, що тобі треба зробити? Ось ці лапки, бачиш, ось ці задні. Трошечки збільш їх ось так, більше зроби. В тебе непогано виходить, але зроби їх трошки більшими, так? Ось тут, оцей овальчик, ось цей, да? Так? А потім зробиш і покажи мені. Давай, я поки що на паузу поставив, ми не спішимо нікуди, да? Ось. Зараз я отак на паузу поставлю, щоб було все видно краще. Зараз. Ось так, наче. Зараз. Да, зараз покажеш мені, я подивлюсь, що в тебе. У мене шея не получила. Шея не получилось. А ну-ка тепер покажи мені, як там шия, щоб я ближче подивився на неї. А ну-ка. Ще ближче. Ага. Дивися, що тобі з шиєю треба зробити? Бачиш, шия ззаду, в неї вона не вигнута, а вона ніби як вгинається. Бачиш, ось такою лінією. Еластик нужен. Да, тобі треба витерти трошечки, да? Побігла за гумочкою. Так, дітки, поки що ми, Оленка малює, подивіться уважненько на цю форму, зробіть так, як у мене, а потім ми перейдемо до мордочки, да? Так, дивись, Оленка, ти витери ззаду і от тут. А ну-ка, покажи, зараз я подивлюся. Так. Ага. Так, дивися. По-перше, шийка трошки товща в нього, зрозуміла? Дивись.
Тут робив таку вігнуту форму, бачиш? Така ніби дуга в нього, бачиш? Від голови до На плечей. екрані саме пан Костя Да, показує бачиш? мишкою. Бачиш, Оленка, я тобі показую ось тут. Дам? Так? А спереду шийка переходить от сюди ближче теж до лапок. Тобто вона в тебе має бути товща, ось тут ширша. Да, в нього така шийка досить широка. Зверни на це увагу. Зрозуміла? Да? Ось так. А так в тебе, ну, хорошо виходить. Не переживай за то. Не переживай. Ось так. А ну, Знову покажи. показує. Так. Ага. Так. Почекай, потримай. Ага. Дивися, що ти, Оленка. Ти, мені здається, ти тут звузила, да, шийку. Ось тут, де я мишкою показую, бачиш? А ти її навпаки в цьому місці, от в цьому, розширюй. Тобто, от сюди малюй, зрозуміла? Що ти кажеш, Оленка? Ні, в тебе хороший рисунок, не треба його заново малювати. Треба просто виправити те, що в тебе є. Не треба. В тебе гарний рисуночок іде. Да, Оленочка. Да, Оленочка, да. В тебе гарно йде, не переживай. Не переживай. Не переживай. Ось. Так, ну що ж, давайте, мабуть, далі продовжимо, правда? Адже час уже йде, так? Так, є. Деякі дітки Я вже зачекались, можна продовжувати. думаю, що да. Оленка, потім мені покажеш, я ще подивлюся на твій малюнок. Добре? Давай до шийки ми потім повернемося, да? А зараз попрацюємо над мордочкою, добре, Оленка? Давай, в тебе гарно малюнок іде, тільки треба зараз над мордочкою попрацювати, зрозуміла? Добре. Отож, давай зараз ми над мордочкою, а потім ми повернемося знову до шийки і до всього іншого, так? От, щоб ми встигли. Дивіться, що з мордочкою треба зробити. Ось, треба. Тут, де ротик і носик, от на цій виступаючій частинці ми малюємо ніс. Бачите, на кінчику ось така форма в нього. В нього носик досить, бачите, такий високий, широкий, такий досить великий він, да? Малюєте його, а потім робите розріз ротика. Ось так, з посмішкою, да? З посмішкою. Зараз, Оленка, почекай. Почекай, почекай. Ага. Так, я зрозумів. Ану, потримай так, потримай. Потримай. Хорошо. Так, Оленка, зараз давайте трошечки перервемося. Зараз я покажу, в чому справа. Давайте так. Зараз і продовжимо. Зараз, Оленка. Тебе гарно виходить, не переживай. Не переживай. Так, уже розкрасилась фломастерами. Да, ще рано, звичайно, до фломастерів. Дивися, що в тебе виходило. Тебе ось тут треба просто шийку трошечки ширше. Бачиш, ось в цьому місці. Ось в тебе йшла шийка, тобі треба її трошечки зробити ось так, зрозуміла? От в тебе голова йде, да? Хорошо, я візьму свої ластики. Да, візьми ластик і отак зроби ширше шийку, да. А так в тебе хорошо йде. Ось. Так, добре, продовжуємо. Дивіться, ми намалювали посмішку нашому Шерхану, да, ось таким чином. Да? Носик і посмішку. Да? А потім, дивіться, ми додаємо нижню щелепу. Ось так от. Та, ось таким чином. А тепер на тій частинці, де у нас мають бути очки,
малюємо око, да? Спершу таки бровку таку, да? У нашого Шерхана такі брови, да, красиві. І очки, але очки, дивіться, що очки малесенькі в нього, такі маленькі оченятка, да? Бачите як? От за рахунок цього в нього такий вираз обличчя, вираз мордочки виходить. Ось так, да? Ось таким чином ми робимо. І тепер, що я роблю? Тепер я малюю, відмічаю, де буде зафарбована частинка, а де буде біла, да? Така шерсть, у нього ж така шерсть на цій на мордочці. Ось так от. От. Тобто треба отримати ось таку форму. Так. Оленка, да, хорошо в тебе виходить. Да, бровка, мордочка, бачу, бачу. Хорошо виходить, хорошо. Да, чудово, чудово. Ось так. Тобто очки маленькі, брівки, носик, і от він посміхається у нас. Да. Так, зараз, Оленка, зараз. Кажи, кажи. А що далі? А далі дивися, а далі треба вушка малювати. Бачите ж вушка, що не Хорошо. малює? Бачиш вушка ззаду? Вушка, дивіться, вони ззаду голови розташовані. Ось так. Да. Тобто вушка тут от ззаду у нас. Да. І Пане тепер. Костя, Да, да, да. перепрошую, що перебиваю вас, але тут Міше щось не виходить, він підняв ручку. Можемо запитати? Да, Міша, кажи. Кажи, Міша, вмикай мікрофончик, бо ми тебе не чуємо. Що в тобі не вдається? Кажи. Що, Міша, скажи ще раз, бо я не почув тебе. Щас, Міша, не бачу. На жаль, ти бачиш, мені показуєш, але я не бачу. Проти Алло. сонця, напевно, Да. засвічує на екран. Може, ти сфотографуєш чи якось, чи освітиш, бо я просто. Скажи мені. На кухні. На кухні. Скажи мені, то що може словами розкажеш, що в тебе саме не виходить? Мордочка? Там у мене борда, не як вас, що в мене нос зовсім не такий. От я Носик, каже, не виходить. А, носик в тебе. А, ч-ч. Такий маленький доходить. Ага. Так, давай якось. Скажи мені, а ти можеш сфотографувати і вислати нам в чат свою роботу? От як вона зараз, щоб я побачив, добре? Да? Ну, хорошо. Хорошо, бо я просто, на жаль, зараз не бачу. Розумієш, ти мені показуєш, а я не можу побачити, як же ж в тебе вийшло, зрозумів? В чому справа? Дивися, саме головне, на що зверни увагу, Мішунь. Що носик в нього має бути тут широкий, досить такий, зрозумів? От в цьому місці. А ротик під ним, ніби, бачиш, щось так от іде. От. Просто якби я побачив, то я міг би тобі краще допомогти. А так не бачу. Так, Матвійко, скажи, кажи. Я хотів показати, бо я вже майже зробив Ти майже наброс. зробив. Ага, ну У покажи. мене ще з'являться оці полосочки, просто я їх не хочу на них багато, я просто фломастером і зразу їх наведу. Ага, бачу, бачу. Да, дуже красивий тигр виходить в тебе, дуже красивий. Тільки теж зверни Не такі увагу, теж. Матвійко, зверни увагу, що у тигрів досить широкий ніс, треба зробити його ширшим, зрозумів? Це тигриня просто. А, тигренятко, маленьке, я зрозумів. Ну тоді ясно. Ну дуже красиве вийшло. Молодчинка, да, дуже красиво. Я візьму білий фломастер. Трошечки Да. зроблю тигрі це по колу. Біле? Ага. Прийдеться Так. білим намалювати. Добре, Матвійко, добре. Ну чудово вийшло. Можеш уже розфарбовувати, починати. Да. Так, Оленка, давай подивимося в тебе. Давай, покажи ближче. Я ще постаралась по картинці. Ану, покажи, да. Ага, дуже добре. Ану-ка, так от потримай.
Так, потримай ще ближче. Ось так. Ще ближче. А ну-ка, вище, трошки вище. От стій, стій, да. Стій, зараз подивимось, що в тебе вийшло. Хорошо, так. Можеш опускати. Можеш опускати. Давай подивимось. Зараз, Оленка, можеш опускати вже, так. Да. Я собі скопіював твій малюночок і можемо зараз його подивитися. Так, диві, Да, вы дивися. умеете. Даже мой Там? папа так не умеет. Да, дивись, так, добре, да, тут хорошо, очки добре, носик добре. Дивись, що треба буде зробити? Шийку, трошки товщу шийку зробиш йому, хорошо? Дивись, ось так доробиш, бачиш? Могла сделать. Да, ти молодець, дивися, Оленочка, бачиш, де я зараз малюю? Ось тут на своєму малюночку ось так товще шийку зробив, поняла? Ось так, а ця лінія хорошо. І все, очки добре, носик, ротик, все чудово. Ось, можеш ще додати ось тут, так от, дивись, бачиш? Ось так, Оленка, да? Ось так, ось так от додаси, Так. Ну, ось, і... попробуй. А ну, покажи, покажи. Да, хорошо, хорошо, ну ось так, да, так уже добре. Так уже добре. Чого у мене не вийшло? Тому що Що, я що не... плохо нарисувала плавнюю А дивись, що тобі треба з мордочкою зробити. Дивись, бач, я тобі показав. До мордочки треба отаку штучку домалювати знизу, зрозуміла? Бачиш? Ось таку. І зразу мордочка стане в тебе схожа на тигра. О, зрозуміла? Це нижня щелепа в нього така от вона, виступаюча така, да? Ось так. Да. Так. Ось таким чином. Так, ну що ж, будемо продовжувати, да? Бачиш, тобто вона і в мене так виступає, але в тебе я трошки тобі допоміг, щоб вона краще була, да? Да, ось так, да. От він такий у нас, наш тигр, да, чудово, тепер уже добре, тепер уже добре, тепер уже добре. Так, ну що ж, я думаю, що будемо продовжувати, правда? Продовжувати вушка, да? Так, тут я ще на носику такі ніздрі домалював, так йому? Ось. І будемо далі йти. Тепер далі йти. Так. Оленка, да. Да, добре. Добре, Оленка. Давай вже далі продовжувати будемо, да? З мордочкою ми розібралися вже. Ось так. І тепер будемо переходити вже до самого тіла, да? Так, ага. Щас, Оленка, щас. Так. Потримай так трошечки, потримай. Потримай. Так, давай подивимось зараз. Все, можеш дивитися, Оленка. Дивись, зроби все-таки йому трошки ширшу шийку. Добре? Ось тут от. Так як я тобі показував, десь ось тут, зрозуміла? Ось так. Ось. Бачиш лінію? Ось тут додай лінію, щоб вона була товща. Щоб шийка була товща. Так. Ну що ж, продовжуємо. Дивіться, що ми малюємо далі. Далі малюємо йому животик. Так? Ось. І уточнюємо задню лапку, малюємо. Ось таким чином. Вона трошки менша, ніби. Так, Вікуся, да, давай подивимося, що в тебе виходить. Зараз я поки що не бачу. Переверни нам на іншу сторону. Віка, мабуть, мені не показувала, вона просто. Вікусь, покажеш нам до екрану, Да, Вікусь, до да, сайва. да, да, да. Давай Пан Костя подивимося. подивиться? Ага, в тебе вже тут він кольорів вже починаєте. Я зрозумів, я зрозумів. Так, добре, Вікуся.
Скажи мені, так, це ти вже почала розмальовувати його, да, я так бачу, да? Ну, молодець, молодець, молодець. Так, Оленка, давай, ти хотіла мені щось сказати? Кажи. Яка мікрофончик Кажи. сонечко? Ну, у мене получилось, наверное, шея Ага, от шия вже добре. Да, уже. да, да. Угу. Шия Так, добре. что дальше? Я съезжу за каждым. Да, Ладно. а тепер дивись, Оленка, і всі дивіться. Бачите, ось тут робимо тепер лапки нижні, бачиш, Оленка? Ми уточнюємо. От ми їх намалювали, і тепер основна частинка лапки намальована, тепер треба ще подушечку, на яких ходить тигр, да? А подушечки ось вони знизу у нас, ось такі. Бачиш? Да, ось так, правильно, правильно, да, ось вони тут. Да. Так, далі, дивіться. Це одна подушечка, а тут над нею зразу вже інша, ще одна. Бачите, ось так от. Да, тобто в тигрика ж задніх лапок дві, ось ми їх і намалювали ось таким чином. Да. Ось так, да. Да, о, да, добре, чудово, Оленка, да. Оленка, тепер дивися, і всі інші дивіться. Тепер ми, бачите, як зверху я ніби як однією лінією отак узагальнив, да, його тигрика нашого. Ось таким чином. Ось так. Саме Ось так. своє діло. Да. Тобто в нього от плечі, да, потім попа ось тут ось так іде, да. Ось таким чином, да. І ось так, так. І от він на цій попі сидить, да? Наш тигрик ось тут сидить. Ось так. Тобто в нас вже є задні лапки, попочка, плечі і спинка ось так от. Так. А тепер дивися, Оленка, да, потримай зараз, потримай, я зараз тобі покажу свій малюночок. Потримай, будь ласка. Потримай ще. Отак, потримай його. Зараз ми його подивимося. Так, дивися. Зараз ми. Це можеш опускати. Дивися, ось твій малюночок, да? Так. Що тобі треба зробити? Дивися. Дивися, в тебе є. От ти задні лапки намалювала, це чудово. Тепер дивися, що треба зробити. Ось тут треба йому намалювати, де попочка, да, де він сидить, ось таку форму. Да? Зрозуміло? Хорошо. Да? І плечі намалювати. Ось тут, ось так. І з'єднати це все. Ось таким чином. Да. Да. І вже буде такий тигрик у нас. Да. Бачиш як? Да. Чудово, чудово, да, чудово, чудово. Чудово. Так. Що далі? Що далі? Тепер дивіться, що далі. Далі треба ж намалювати передні лапки, да? Тепер уже ж. Правильно? Ось так. От ми теж такі зверніть увагу, що вони от вище розташовуються, да? Це плечі, і ось так передні лапки вони, да, йдуть. Ось так. Бачите як? Оленка, бачиш як? Ось тут, де плечики в нього вищі. От не знизу задні лапки, а плечики вищі у нас будуть. Так, Вікуся, бачу. Да, Оленка, кажи, кажи. Ну вот, у мене вже, кажуть, є такі лапки. Да, а тепер ми їх уточнюємо. Бачиш як? Ми їх, ну як. Робимо тепер красивішими, зрозуміло? Хорошо. Бачиш, тепер такі треба подушечки зробити на передніх лапках, ось тут. Ось так, подушечки такі. Ось так. Ось таким чином, да? Ось так, да. І тепер отак от у нас має вийти, що.
Тигрик спирається на передні лапки. Так. Так, зараз почекай. Ну от, Трошечки. смотрите. Ага, трошки опусти. Трошечки опусти, Оленка. Да? Давай, давай, давай. Хорошо, хорошо. Потримай. Почекай, почекай, Оленочко. А ну-ка, потримай ще, будь ласка, перед екранчиком. Потримай, потримай. Да. Да, Вікуся, зараз і в тебе подивимося. Тримай, трохи нижче опусти, малюночок свій. Ось так, тримай, да? Так, дивися, що нам треба зробити. Що нам треба зробити? Що нам треба зробити, Оленка? Дивись, що. От в тебе багато-багато ліній, бачиш, таких ти намалювала, да? Ну, нам же ж так багато ліній не треба, правильно? Дивись, задні лапки в тебе хорошо вийшли. Я зняла Стереж. ластиком. Дивись, Оленочко. Оленочко, спершу дивись, намалюй таку самі передні лапки ось так, бачиш? Хорошо. Раз і два. І потім вверх їх ось так намалюй. Зрозуміла? Ось так. Все. А то лишнє все повитирай. Зрозуміла, що треба зробити? Ось так. Да. Так, Вікуся, да, давай. Ти мені хотіла щось сказати. Давай, покажи, покажи. Вікуся, не чую тебе. Включи Мікрофончик, звук. будь ласка. Так, Вікуся, да. Вот. Ти намалювала, да. Ой, красивий, красивий. Різнобарвний, казковий, Такий, да. напевно, тигр. Це такий казковий тигрик, да, в тебе вийшов. Да? Да. Ну, чудовий, чудовий, дуже красивий тигрик. Пока. Пока, Вікуся, пока. Молодець, молодець. Пока. Вікуся, у нас дівчинка швиденька. Пока-пока. Пока-пока, Вікуся. Дякую, що Добре. поділилася. До Да. побачення, Вікусь. Так. Пока-пока-пока, Вік. Пока. Так, дивіться далі. Тепер треба ж хвостик нашому тигрику домалювати, да? Ось такий хвостик у нього, да, у нашого тигрика. Ось такий хвостик. Ось такий хвостик і лапки. Ось так. Ми їх потім ще ділимо трошечки, да? Так, Оленка, ти хотіла щось мені сказати, да? Мікрофончик, Оленочка, якщо хоч. Ага, о, бачу, лапки домалювала, да, молодець, молодець, молодець. Тепер дивись, треба їх продовжити доверху, бачиш, знизу треба. Подождіть, пожалуйста. Жду, Оленка, да. Оленка в Так, нас така ми. гарна учениця, вона Да, хоч і багато ми. питань задає, але в неї тоді багато виходить, Виходить, красиво так. виходить. Да. Михайлик, скажи, як в тебе справи? Бо я так. Ти щось малюєш, да? Скажи мені, будь Михайлику, ласка. ми просто тебе не чуємо, якщо ти не вмикаєш мікрофончик, або покажи нам пальчик догори, якщо все гаразд і все в тебе виходить. Можеш просто пальчик догори підняти, якщо тобі все вдається. Ти як Да. Мауглі, так? Так. А як там твій тигр, Михайлику? В тебе вже в кімнаті темніше? Можливо, ми його і побачимо, роздивимося. Покажеш Так. до камери нам? Ну, Да. ось такий. Так, а що ж його і не видно ніяк. Так, не дуже Да, видно. шкода, Михайлик, але не видно, і зараз я не можу його побачити ніяк. Щось не видно мені того тигра. Очі є, нос є, рот є, в принципі, їхня тільки що вдоболював. Ага. Папа є, вже. Ага. Тоді, Михайлик, уже можеш розфарбовувати його. Ти бачиш тут картинка, де він розфарбований вже, да? Тоді розфарбовуй вже.
Просто там якісь сині штучки у вас. Сині штучки? А де ти їх бачиш? Ти на тигрику сині штучки? О, все. Все, тепер хоровина. Тепер... Ти бачиш, так? Да? Хорошо, хорошо. Чудово, давай тоді. Так, розфарбовуй. Так, Оленочко, кажи, кажи, Оленка. Да. Що далі? Що далі? А далі малюємо ці полосочки такі на тигрику, бачиш? Він же ж у нас полосатий, так? Да? Малюємо полоски і вже скоро почнемо розмалювати його. Хорошо. Тобто 10:05 швидше діло, так? Да, да. А я не тороплюсь. Ну, Я просто молодець. слушаю, тоді у мене красиво виходить. Звичайно, Оленочка, звичайно. Так, о, хорошо, хорошо. Намалював. Да. Чудово, чудово. Бачу, Хорошо. бачу. Добре. Так, Оленочко, ти додала, да? Всі полосочки, так? І. Ой, хвостик забула нарисувати. Да, намалюй хвостик тигрику. Да, я поки що малюю там траву, дерева і все таке. І зараз будемо вже розфарбовувати нашого тигра, да? Бо вже ж час іде. Нарисувала хвост. Вже намалювала, да? Да. Добре, давай тоді. Давай Покажу тоді. тебе. Покажу. Ану покажи. Вот. Ану покажи. О, красивий хвост. Да. Тепер Дуже будемо красивий. рисувати деревья. Давай, дерев'я і траву. Бачиш, там вони такі. Травичка йде. Да. Потому что я все слушаю, и это приятно. Да, давай намалюй і будемо вже розфарбовувати, да? Да, ну дуже красивий тигрик в тебе виходить, дуже красивий. Молодець, молодець, постаралася. Адже Шерхан такий не дуже простий у нас. Да. Солнышко нарисую. Давай, да, звичайно, він же у нас в джунглях, звичайно, там сонечко є, да? Нарисовала. Є? Ну, давай. Давай тепер розфарбовувати будемо, да? Давай. Так, я нарисую. Да, Так, давай, бери. возьму оранжевый. Да, беріть, дітки всі, беріть оранжевий маркер. Ось так от. І починаємо розфарбовувати вже його. Бачите, ось так. Для начала начну з полосочки. Ну да, можеш і так. Обрядую. Так. Да, можеш полосочки. Оранжевым. Так, Потом так. можна було рисувати. Звичайно, звичайно, Оленка. Так. Да. Так. Михайлик, Нарисую. Все, обліла, тепер можу рисувати. Ага, чудово. Михайлик, ти вже почав розфарбовувати, скажи. А ну включи мікрофончик, а то я тебе не чую. А как у вас постоянно мікрофончик работает? Зараз, Оленка. Михайлик, ти розфарбовуєш уже, да? Звісно. Ага, чудово, молодець. Так, зараз, Матвійко, що ти казала, Оленка мене запитувала, як у мене Ну, вот. Що помню. Ну, добре, Оленочко, ти Я вас розфарбовуєш. пробую, може. Ага, добре, добре. Давай розфарбовуй тоді, да, починаєш? Я зараз з Матвійчиком поговорю ще. Так, Матвій, тепер да? воно рисовать лісо. Добре, Я добре. А как у вас постоянно Намалював. мікрофончик включений? У мене постійно включений. А, ну я же ж організатор, тому у мене включений мікрофончик. Так, Матвійко, кажи. Короче. Ось таке у мене тигриня вийшло.
Хо-хо-хо. Ух ти! Ой, красиво, Матвійко, да, ти так красиво намалював його. Молодець. Да, дуже красивий, дуже. Дуже красивий. Він дуже довго морочився з цими очами, щоб їх однаково намалювати, ну, вирішив вже так хоча б зробити. Ну, ти добре постарався, дуже красиво вийшло в тебе. Я так дивлюсь, да, і вусики ти там, да, так позалишав. Чи ти їх білими намалював потім, да, просто білими? Так, я взяв, у мене тут Лайнер. фломастер. А, біла ручка. Ага, я зрозумів. Білий, да? Я взяв просто колір на ніс, а потім ще й білий. Так вийшов такий Ага. колір. Бо я взяв Ага. ніс. Ага. Ну, дуже красивий тигрик. Присилай нам його в чат. Да, дуже красивий. Да, дуже Матвійчик, дуже красиво вийшло. Молодець, молодець. Мені дуже подобається. І так ти полоски на тигрику дуже гарно зробив. Молодець. Да. І очі. Очі вийшли, да. Поморочився, але вони в тебе вийшли. Молодець. Чудово. Чудово. Чудово, Матвійчик. Ось. Ну що ж, присилай роботу цю, так? Да? Так. Так що так. Добре. Так, Матвійко. Да, добре. Дякую за заняття. До Да, будь побачення. ласка. До побачення, Матвійчик. До побачення, до побачення. Молодець, дуже добре зробив. Присилай роботу нам. Так. Дивись. Ну, а що ти помалював тут все? Так, добре. Так, ну що ж, тепер ось так розфарбовуємо. Оленочка, ти розфарбовуєш, да? В тебе все добре йде? Старої постійно плющить зубу. Бо ж мені постійно було солодішно. Ти хочеш, щоб тебе постійно чути було? Ну, можеш, да, поки що лишити. Сьогодні вас не дуже багато, то можеш, я не буду виключати твій мікрофончик, і тебе буде чути постійно. Хорошо. Да, бо сьогодні вас не дуже багато, і ми собі це можемо дозволити. Ось, бо зазвичай, коли багато діток, то ми так не робимо. Ось. Мені помочь, то смиваються. А, в тебе, мабуть, ці водорозчинні, да, такі, що водою розбавляються, да? Змила. Ага, я зрозумів. Ну, бачиш, трошечки відрізняються від тих, що в мене. Ну, нічого, нічого. Ти розфарбовуй. Ти розфарбовуй. Головне, що. Знаю, ви включили відео, як вони рисують, і всім показуєш. Так. Да. Ну, я ж записав перед цим. Урок, да? Зрозуміла? Да. Спеціально, А щоб де вам. відкрити можу розкривати? Що ти кажеш? Можу все відкрити розкривати. Да, А так. коли руки говорять, яка є там часть, а де руки? Вони включають відео і показують. Показують, що показують, Оленка? Як Вони вони мають. включають відео і говорять, що вони грають. Ага. Вот так вот видеоблогеру На, ну то бачиш, то відеоблогери, звичайно, звичайно. делаю. Я могу распробовать секреты. Так, Оленочка. Ну дивись, ти продовжуєш? А ну покажи мені, будь ласка, як в тебе виходить, Сейчас да? еще нарисую эту голову. Синюю мою. Да. Синюю. Ага. Давай. О, красиво виходить. А ну-ка, покажи, покажи. Ух, красиво, да, такий тигрик. Хорошо. Тепер дивись, треба полосочки темні зробити, бо так ти розфарбувала вже, да, наче. А тепер треба темні полосочки зробити. Темним кольором. Де? Буду ділити все полосочки. Звичайно, звичайно. Чорне. А. Розрізовувати. Або чорним, або темно-коричневим, який в тебе є колір. Я візьму Ось. чорне, тоді буде похоже.
Ну, давай, давай, роби чорним, звичайно, звичайно. Я хочу, щоб красиво. О, я знаю, що ти хочеш, щоб було красиво. І Михайлик хоче, щоб було красиво. Михайлик же ж теж там розфарбовує зараз, да, Михайлику? Кажи. Ти розфарбовуєш зараз? Чи ні? Хтось із дорослих допомагає, тому я думаю, справи там точно добре. Я думаю, що да. Бо шкода, що у Михайлика таке освітлення, що мені було не видно його малюночок. Це шкода, звичайно. Ось, але я думаю, що з дорослими все має піти на лад. Ось, так. Дивіться, тепер ми, коли розфарбували оранжевим, тепер треба темним зробити. Ну, я роблю полоски темно-коричневим, але ви можете зробити їх і чорним. Це нічого страшного, все добре. Головне, щоб їх гарно було видно. Ось так. Да? Зеленіба. Ти небо зробила. Ага, чудово. Ану, покажи. О. Чудово, ну дуже красиво, Оленка. Да, дуже красиве небо, дуже красиве, да. І я бачу, що ти там і рослинки зробила, да, і дерево. Молодець, молодець. Молодець, Оленка. Папа просто відео там розповідає, я вже всього зрисувала. Мені так всього і всього. Я ще буду землю внизу рисувати. Ага, ну давай, давай. Травою. Давай, давай, ще трошечки є часу у нас, да? То можеш розмалювати, звичайно. Звичайно. Нарисувала. Нарисувала. Ага, чудово, чудово, чудово. Ну що ж, Ну що, буду вам показувати. давай, показуй, звичайно. Ух, красиво, да. Красивий тигрик такий в тебе вийшов, да. І з землею, і з небом, і з сонечком. Ну, молодець, молодець, Оленка. Присилай нам в чат свою роботу, да? Да, прийшли. Дуже красива робота в тебе вийшла. Молодець. Ти дуже старалась, мені це подобається, що ти І старалась. що снігу нарисую там подземелі корні жовті. Корні, да, можна, можна. І це можна зробити, Мені будуть звичайно. жовтого цвіту, тому що у мене всього набору є. Ага, я зрозумів, так. Ну що нарисувала корні? Нарисувала? Ну-ка. І Ага, да, бачу, бачу, дуже красиво, молодець, о, мама так. смешний. Добре, Оленко, молодець, молодець. Гарно помалювала сьогодні, молодець, молодчинка. Присилай нам нашу ось. Большое. Будь ласка, будь ласка. Я дуже радий, що в тебе дещо вийшло, що ти постаралася, да? І в тебе дуже добре все. Вулику нарисую. І улипку, да. Звичайно, звичайно. Молодець, Оленка, молодець. Головне старатись. Ну да, він же ж тигр. Ану, покажи. Ану, да. Да, я бачу, показує зуби нам, да, свої? Чудово, чудово. Жовте зуби, жовте. Да, в них жовті, жовті, це так, так і є. Він же ж у нас хижак, да? Ого, Он ну, давно розкажи. зуби не чистив. Да, тигрики зубки не чистять, це правда. Тому вони в них жовті, да, це точно. Це точно, да. Ось так. Да, ну, молодець, Оленка, молодець. Чоловіка, ви, я, і ще один мальчик Міша, Да. і тут. Да. Ну, Без бачиш, Матвій... синіх полонів. Да, Без да. канала одного. Любов. Бачиш? Да. Ну, бачиш, Матвійко ще був. Матвійко нам прислав, має прислати свою роботу. Він вже тигрика намалював. Ну вот.
Ось Тут так. яка у нас лекція, 7-4 уже. Да, вже 4, звичайно. Отак по одному і нас набирається трошечки. Так, звичайно. Пусики, я йому не буду рисувати, то зачем на сьогодні буде похоже? Добре, можеш не малювати. Тут уже за твоїм бажанням. Це вже як ти хочеш. Да, А у як того хочеш. тігра весь хвост оранжевий, а у мене оранжевий з білим. Ну, є різні тигри, знаєш, вони можуть бути, в них може бути Попробую на кінчику. ще нарисувати на хвості коричневої полосочки. Да. І кінчик хвостика можеш теж коричневим намалювати. Бачиш там? Нарисувала. Нарисувала? Да. Так, добре, добре. Молодець. Конечно, не как так на картинке нарисовано, но все равно красиво считаю. Красиво, звичайно, Оленка, звичайно, красиво. Так. А можеш показати, як в тебе вийшло? Давай я подивлюся. А ну-ка. Ага, ось ти хвостик розмалювала. Чудово. Да. Чудово. Так, чудово. Молодець. Молодець. Дуже красиво. Дуже красиво. Дуже красиво. Когда видео уже закончится там? А відео вже скоро закінчиться. Бачиш, я промотаю його швидше. І в нас скоро вже час закінчиться, тому я маю вже завершувати. Ось так, бачите як? Видишь, видео слишком долго. Да, відео довго, бо я довго вам пояснював, як його намалювати, зрозуміла? Да. Да, тому на розфарбовку у нас трошки менше часу вийшло. Зрозуміла, чому так? Чому? Ось. А тому що ми довше його малювали, самого тигра, зрозуміла? Ми так його А у мене довго. є трава там, а там на відео нету, там один пісок. Там навіть землі внизу ні, а у мене є. Каже, коні внизу ні, а у мене є. Ну да, бачиш, як в тебе все красиво. Є навіть трава є, і одна зірба, як на картинці. Ага, чудово, чудово. Нарисую еще один куст. Ага, ну давай, Он будет давай. круглый, и там будут красные ягоды. Хотя О. нет. Мне кажется, не растет на кусте. Тут нарисуем ее розовым. Да. Да, бачиш, кущики там є кущики ззаду за Так. тигриком. А клубника у нас растет на полу, поэтому клубнику на полу нарисую. Да. На земле. Ну вот, нарисовала, еще по тылокам нарисую. А ну покажи. Пока он там будет сидеть, он будет есть эту клубнику, да? Якщо тигрик буде їсти клубнику. Показывать. А ну покажи. Ох, із клубнику, да, кущики бачу, клубніку бачу, да. Чудово, Оленка, чудово. Такий тигр не злий. Він Да, ми вегетаріанець, мабуть. Ну, так. Сучасний тигр вийшов такий у нас. Так, ну що ж, наш час добіг до кінця, дітки, да? да. Надсилайте свої роботи, Оленка, я б твою роботу бачив і Так. Я ще надсилаю. дорисую йому тут полосочки вокруг. Ну і Да. все, в принципі, вже. Да, дуже красивий тигр, да, бачу з Зараз ще полосками. нарисуємо лапки там. Ага. Давай, да. Ось ще щось Міша в нас тримає ручку. Напевно, хочеш Михайлик, показати? давай, Михайлик, Михайло, теж. щоб не нарисую. Так. О, Михайлик, я вже бачу. Да, тепер видно вже. Да, красивий тигрик вийшов, да, цікавий такий, ага. Ну що ж, Михайлик, ти теж присилай свою роботу, да, Оленка, і твій красивий. І в тебе красивий вийшов, да. Спасибо, ще сердечко поставлю там. Став, звичайно. Дуже красивий. Надсилай свою роботу нам у чат. Так? Так, дуже Ну, красиві роботи. Я Сердечко бачу. поставила. Дякую, сонечко, Дякую, нам Оленко. видно, ми Дякую. бачимо. Дякую, Оленко. А Дякую, почему дякую. ваша картинка там как канал нарисована? Як що намальовано? Як канал?
Ну, дивись, ти маєш на увазі тут на картинці, да? Чи Поклик. що ти? А, А поклик. поклик, позначка поклик. А, у мене поклик, да, позначка. Може, просто підвисло відео моє, зрозуміла, в чому справа? Да, воно може бути через інтернет. Розумієш? Да, таке буває. Ну що ж? Що ж, Єплахим? Да, ну що ж, надсилайте свої роботи. Ви дуже сьогодні постаралися гарно. Молодці, молодці, Спасибо. молодці. Да, і Михайлик, ти теж. Да, звичайно, шкода, що я спершу погано видно було твою роботу, але ти все одно старався. Молодчинка, молодці. Побачення. До побачення, до побачення. Я теж Все. дуже дякую Рихту. вам, пане Костю, за чудове заняття, діткам за чудові роботи. Вибачте, перебила вашу мову, прошу, Нічого, продовжуйте. нічого. Приходьте на наступну п'ятницю. Я думаю, Приходьте, да. обов'язково прийдуть і ще більше діток буде. Да, я Тому думаю, я вам рада чекаю. підготую ще цікавого якогось персонажа. Да. До Ми в цьому побачення. впевнені. Тож чекатимемо з задоволенням ваше заняття. До Так. побачення. Всім Пока-пока. гарного доброго дня. Було гарно вас бачити. Пока. Я теж. Приємно таке Пока-пока. чути. Дякую. Пока. До Пока-пока. побачення. Да.